Дід Мороз або Святий Миколай – обидва з'являються напередодні Нового року. Обидва приносять подарунки та смаколики. Хто ж з них зараз більше у тренді? Та як змінювалися святкові традиції у Маріуполі протягом останніх 100 років? Цікавилася Валерія Семічихіна. Вже 3 місяці Дід Мороз отримує листи та готує подарунки, розповідає. Діти продовжують вірити, бо бажані сюрпризи отримують всі. Если человек в течение года ведет себя праведно, то, безусловно, Дед Мороз приносит ему тот подарок, который он просит. Ну, а если же человек вел себя не очень хорошо, то, конечно, Дед Мороз чуточку журит, но подарок все-таки дарит. Але Діда Мороза часто звинувачують у поганій поведінці, зловживанні спиртними напоями та навіть у бійках. Твердженням істориків, цей святковий персонаж почав приходити під ялинки українців у 80-х роках 18-го століття. А ось Святий Миколай за біблейськими переказами добрими справами відзначився понад 1500 років тому. Його вважають покровителем студентів, дітей та моряків. Коли він плив в Палестину і піднялася дуже сильна буря, коли моряки прибігли до нього, попросили его молиться, зная о том, что он праведный человек, чтобы Господь утихомирилась буря. И Господь по его молитвам на самом деле утихомирил бурю. У краєзнавчому музеї розповідають, у 30-ті роки минулого століття Новий рік відзначали по-різному. Заможні містяни – у готелі «Континенталь», бідні – вдома. Ялинки прикрашали скляними іграшками, горіхами та цукерками. Цього року повернулася мода на ретро-прикраси. Игрушки в виде танков, самолетов, собак-санитаров. А послевоєнне время, 60-е годы, это, конечно, наша космическая техника. А поки святкова метушня продовжується, Святий Миколай вже поклав під подушки дітлахам солодощі, а пошта Діда Мороза чекає на листи. Валерія Семічихіна, Євген Ткаченко, Артем Карабецький. Інформаційна програма «Дзеркало».